Небо музика сягає в наші мрії, і дане в квітах урочистий зал, в очах у кожного і радість, і надія. У школі випускний останній бал. Сьогодні ми зібрались для прощання. Все в нас із смутком і радістю дзвонить. Це свято зрілості і свято розставання. І майбуття прекрасна світла мить. Нам простяглися дороги килимом у майбуття. Вернутись не маємо змоги. Дитинстві нема багаття. Але хочеться сьогодні нагадати цікаві моменти нашого шкільного.